Вітаю, друзі! Повертаючись до теми колекціонування, хочеться поділитись з вами цікавою новиною. Доброго вечора, ми з України. І нагадую, що у цей час, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати мій проєкт, підписавшись на Patreon. І також є спонсорство на каналі. І переходимо до цікавих новин. Роздрібний продавець Lego Citizen Brick випустив мініфігурку президента України Володимира Зеленського, а також коктейлі Молотова. За 100 доларів можна було придбати мініфігурку Зеленського, а коктейлі у формі пляшки з прапором України за 10 доларів. І 100% з продажів направляється на медикаменти для України. Ця команда планувала зібрати 100 тисяч доларів. І їм вдалося це зробити. Вони зібрали більше 145 тисяч доларів. І на цьому продаж був завершений. І як написали на своїй сторінці у Фейсбуці, через обмежену кількість необхідних деталей ми не зможемо зробити більше. Сподіваємось, що замість цього ви розглянете можливість прямого пожертвування благодійну організацію. Сподіваюсь, ця новина вам сподобалась. Буду знімати для вас цікаві факти як про колекції і не тільки. Якщо є цікаві новини, скидуйте їх у коментарях. Буду рад зняти новий випуск на цьому тижні. До зустрічі!